права нога і навпаки перехрестити. Звісно, важко. Вчуся, як дитина ходити. Ми починали заново вчитися сидіти в ліжку, стояти біля ліжка, ходити біля ліжка. Зараз у нас прогрес, ми вже вчимося ходити по сходинках. Поступово-поступово збільшуємо навантаження. Ти кожен день що робиш, навіть одну ту вправу, завжди рекорд виходить. Що рухає? Прості речі. Хочу з племінниками наступний рік на День міста Києва піти на Андріївський разом. І відсвяткувати. Киянин Кирило у мирному житті мистецтвознавець. Та коли почалася велика війна, в перші ж дні пішов у військкомат. Поранення отримав цьогоріч у квітні у лісах під Креміною. Рятуючи побратима, потрапили під снайперський вогонь. Ну, я був поранений низ поперека там. Ну, ніч пролежав і дочекався зранку евакуації. Ну, і так потім по етапах опинився вже тут. Чому і раз. Насправді. Ну, зразу ноги відмовили, трохи там пуля пішла далі, нирка, діафрагма, щось ще там пошкоджено. Кілька було операцій. Без реабілітації ти ж будеш лежати, як цей овоч. Тренується з фізіотерапевтом і Олександр. Боєць родом з Харківщини, працював монтажником-висотником на Азовсталі. На війні теж з перших днів. Поранення отримав в кінці березня у боях за Бахмут. Бій, міна. Ніхто не застрахований. Відчули? Удар. Удар спиною і все. Не відчував нижню частину тіла. Це я не відчував вже там, я вже це зрозумів. Коли хотів доповзти до напарника, але не зміг. Піднімаю гантельки, локті перед собою, лопатки разом. Лопатки разом. І голову припіднімаю. Поїхали вверх, жмемо. Прогрес, можна сказати, дуже добрий. Хотілося б краще, як і завжди, але це процес, і довгий процес, тому що це нервова система, ну, але Олександр мотивований. Раніше я не міг перевертатися на кроваті. Зараз я нормально двигаюся на кроваті, верчусь, кручусь, сідати можу. Ну, зараз розробляю ноги, вже я чувствую, як мишці наливаються. Ну, це капля моря, ну. Ми море це наповним до країв. Хочу вернутися і перегризти їх всіх. Оце і мотивація. Є в мене дружина, є дитина, Ілюха. Ілюха, скільки років? 9 років. Крім тренажерної зали, у центрі нейрохірургії та неврології за благодійні кошти обладнали ергокухню. Тут вчать бійців дбати про себе. Така собі терапія, аби максимально адаптувати до побуту. Ростислав саме зайшов почаювати. Ми зараз зробимо чай. Нарешті можу вставати за допомогою реабілітологів. Уже працюють і рука, і нога. Тепер я можу сам собі нарешті все зробити. 18 числа в голову прилетів осколок. Це було під містом Константинівка. За декілька кілометрів від неї. Я навіть не зрозумів, що сталося і звідки воно дістало мене. Я просто відчув, як почала цібеніти кров з вух, з носа, з голови. Хлопці не давали відключитись до самої лікарні, що й допомогло мені вижити. 20 поранених захисників наразі проходять реабілітацію у центрі. Дбає про них мультидисциплінарна команда фахівців. Фізіо та ерготерапевти, психолог, логопед. Незабаром залучать і терапевта мови й мовлення. Все дуже індивідуально. Дуже індивідуально. Не можна сказати, що всім треба 10 днів і вони встануть. Комусь треба 3 місяці, комусь треба півроку. Мотивація важлива і мотивація самого пацієнта, якщо він когнітивно збережений. Кожен вільний куточок у центрі використовують для реабілітації. Навіть у коридорах встановили вертикалізатори, стильові підйомники та паралельні бруси. Усе, щоб допомогти якомога швидше поставити на ноги захисників. Із Закарпаття з вірою у перемогу Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».